Вночі піхота може перекурити, бо працюють дрони. Так описує ситуацію на Куп'янському напрямку військовослужбовець 110-ї бригади ТРО на позивний Барс. Тут бійці із Запорізької області вже 3 місяці нищать ворога. Штурмують малими групами 5-7 людей, буває 3 людини. Все залежить від підрозділу. І, в принципі, і все. Під час штурмів на Куп'янському напрямку росіяни застосовують усе можливе озброєння, зокрема, велику кількість артилерії, каже Барс. Все, що літає, все, що стріляє, любі боєприпаси, вони йдуть в ход. Любі, крім термоядерної і атомної зброї. Регулярно з утра до вечора і ночі. Все, немає перекурів, вони накидують, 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 забрасують в тил, щоб відрізати логістику, і тут же, поки вони накидують, йдуть штурми. Часом окупанти все ж досягають певних успіхів. Втім, наші захисники вибивають їх, не даючи можливості закріпитись, розповідає Барс. З перемінним успіхом, так можна сказати. Щоб не сказати, що в них нема успіхів. Ні, так, є успіхи, там якийсь карман зайняли мені. Ну, ці успіхи, скажімо так, якщо взяти півкілометра нашої землі української, та вони там положать 1000-3-4, ну це безглуздя. Як тільки вибивають там штурми, посадку забирають, значить вже хлопцям маячим, щоб вони відходили, цю посадку утюжать хлопчики наші, і вже піхота заходить по новій. Не даємо навіть окопатися. Підрозділ «Барса» нищить ворога за допомогою бомберів – дронів, які працюють переважно вночі та можуть нести на собі великий заряд вибухівки. Сьогодні, наприклад, вночі 9700 на 8,5 кілометрів. Це елементарно. Це крейсерська скорость, там, по-моєму, 14 метрів в секунду. В бомберах є робочі групи наземні, які непосередньо на місці обезпечують борти, дивляться і все. Ну і, відповідно, пілоти, які не можуть бути на, технічно на відстані. Українських бомберів росіяни бояться, тому здаються в полон на відстані в декілька кілометрів від позицій наших захисників, каже Барс. Зокрема, за добу здалось 40 окупантів. Вийшло, так. Да. Мавіки зависли, все. Тобто, або вони на рівному місці, ну, в полі, скажімо так, да, або дві, там, то полі стоїть, і вони і там сидять, ну, їм нікуди діватися. Або їх розмажуть просто, ну, або їм здаватися. А є таке, що вони і досі розповідають, що вони не знали, куди йшли? Так, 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 так. Вони не знають, вони нічого не розуміють, нас привезли, і що робити, ми не знаємо. Ну, та ж сама історія, як 22-го року. Барс каже, як би росіяни не діяли, результат буде один. Українські захисники їх знищать. Карина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.